липні минулого року жителі села Драгомирчани перекрили дорогу Мукачево-Львів з вимогою повернути землю, виділену за генпланом для будівництва школи, дитсадка та стадіону, у власність громади. Адже попередньо її розділили між собою депутати сільради. На позачерговій сесії сільської ради, що відбулась 1 серпня, землю таки повернули. Проте вже у грудні 2017-го один з депутатів подав позов до суду з вимогою визнати таке рішення протиправним. Сьогодні відбулось перше засідання у справі. Захисник Драгомирчанської сільської ради Василь Пронич на початку засідання подав клопотання про зміну форми судочинства з цивільної на адміністративну. За його словами, справа не підвідомча Тисменницькому районному суду. Просимо закрити провадження у справі номер 352/2288/17 за позовом Лучківа Володимира Станіславовича до Драгомирчанської сільської ради про визнання протиправного рішення Драгомирчанської сільської ради. Позивач таке клопотання запропонував відхилити згідно чинного законодавства. В листопаді 2017 року Лучків звернувся із адміністративним позовом, в якому були викладені практично ті всі подані вимоги, які заявлені і в порядку цивільного судочинства. 28 листопада 2017 року ухвалою Тисменницького райсуду відмовлено в відкритті провадження і вказано про те, що це є загальна юрисдикція і даний спір повинен розглядатися з причин, які наведені в ухвалі, за правилами цивільного судочинства. Після виходу з нарадчої кімнати суддя зачитав ухвалу, якою теж відхилив клопотання Драгомирчанської сільради. Суд приходить до висновку, що даний позов слід розглядати в порядку цивільного судочинства, а у задоволенні клопотання відповідача про закриття провадження у справі слід відмовити. Після винесення ухвали трапився інцидент, який присутні на засіданні жителі Драгомирчан назвали грубіянством зі сторони судді. Я виконую свою роботу. Якщо не подобається, оскаржити ухвалу і того за міст, і туди ходити, а не сюди. Це враження, що в мене не враження, що в мене є нічого, ми слухали, ви кажете, що суддя, ви так само функціонуєте за наші податки, які всі решта органів. Я не розумію, що не суддя, Ухвалою Тисменницького районного суду вирішили зробити перерву на 15 днів, надавши можливість відповідачу її оскаржити. Адвокат відповідача зазначив, що цю ухвалу таки оскаржать. Вікторія Ковцун, Ігор Попик, ТРК «Карпати».